Добрий день всім. Мене звуть Вікторія Киба. Я люблю передбачати на таро, а також дуже люблю готувати їжу. Тому заходьте, дивіться в мене на каналі і в моїх профілях в Ютубі, Тіктоці. Я там теж Вікторія Киба. І дивіться. Давайте подивимося, що нам сьогоднішній день принесе. Грошики принесе сьогоднішній день. Гляньте, як, ну, який костюмчик, який в мене тут. Глот. Я вияснила, що це глот. Мені підписники мої, я казала бояришникам, мені підписники написали, що це глот. Я дуже дякую. Я дякую всім моїм підписникам, котрі мене не сварять, а виправляють і пишуть мені правильні слова на українській мові. Так, ну що, це хорошо. Бачите, гроші невеличкі, але гроші. А ви подивіться, і між цими двома монетками в руках такий значок, який схожий на безконечність, на безкінечність. І мені так здається, що воно буде просто приумножатися, більше буде ставати грошей. Бачите? Бачите, щось таке, якась така закладочка. О, як, знаєте, то, ну, щось, початок якийсь. Ну, так, да, двойка, це ж початок. Ну, і парочка, якщо так брати, то парочка. Що ще? О. І опять двойка. Значить, вдвох. Хтось щось вдвох робить, хтось щось робить вдвох. А це ж така карта, яка, коли в правильному положенні, то закриті очі, зав'язані очі і думки, бачите, такі, що відрізають все навкруги. Я собі там сижу в своїх думках, важких якихось, а в нас вже перевернута карта. І всі ці думки уходять. А ви знаєте, це ж ми такі всі, коли в нас це грошей маловато, то ми тоді починаємо думати, ой, це ж так погано, а що робити? А в нас гроші є. Невеличке поки що начало, і будуть гроші, все буде клас. Давайте ще одну подивимося карту. Так, зараз, ще що тут у нас ще? Так, ви бачите, я, ну, блін, вже котрий раз тільки поміняти думки на краще, і все. Бачите, це рицар жезлів, на якому коні, який прямо... Бачите, в русі, вперед в русі, і багато таких, ну, там ще є ж рицарів у цій колоді, і в нього, у тих рицарів часто закрит шолом, і не видно обличчя. А в цього відкритий шолом, він бачить, куди він летить, ну, летить, бачите, на великій скорості, мені так здається. І в нього навіть, слухайте, а я що-то як погано бачу, коли так, не звертала увагу. А в нього тут рукавички на цій руці немає, яка держить жезл. Це, ну, от мені, знаєте, щось таке здалося, що це якраз нікого нема, ніякого посередника між нами і тим, що ми хочемо зробити. Беріть все в свої руки. Клас! І ще одна карта. Все, ви берете все в своє, боже, які карти, дівчата, хлопці, як мені, ой, мене аж до мурах, боже, яка класка, ну, ви знаєте, що мені прямо зараз захотілося сказати, що треба, як це кажуть, ну, праця і перевертання думок на краще дають класнючий результат дають. Я називаю цю карту, цю жінку графиня. І от вона в мені тут трошки така, якби, ну, коли кажуться, що здається, що вона така устала, а тут мені кажеться, вона вся в собі, всередині, і тому я знову і знову кажу, ні з ким не ділитися своїми досягненнями, а тут фінансовими досягненнями. Так, і мої ласкаві, любими карти, які я дуже люблю, я з них в студентські роки починала. І гральні шукати. Ай, хлопоти якісь погані. Ну, якісь пусті хлопоти. Що за пусті хлопоти? Ага. А такі хлопоти не пусті. Коли зверху такої карти випадає
Ну, це бачите, благородний король. І мені дівчина поправила, написали мені шляхетний король. Бачите, і я коли він падає вже разом з цією картою, ну зразу йде після карти, то цей валет він якби становиться картою цього короля. Тобто за вас хлопоче якийсь шляхетний король і ще й гроші. Що цей туз гроші ще. Так, і все, остання карточка. І вчора цим закінчилося. Клас. Інтерес є до всього. До вас є інтерес. Краще, як сказати, до вас є інтерес. Ну, нехай буде так. До вас є якісь інтереси ще. Ну, а це ж, ви розумієте, це ж тут навіть сердечко, яка кількість намальована. Сердечність, до вас є сердечний інтерес, хтось вам цікавиться, хтось вас любить. І все гаразд. Так, я вас запрошую до себе. Будь ласка, підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар. А також в Ютубі під цим відео буде номер телефона, в Інстаграмі і в Тіктоці пишіть в особисті, я вам дам телефончик, і ми з вами поспілкуємося. Я беру дуже небагато грошей за свої передбачення, бо я хочу, щоб у вас було все гаразд. Я вас дуже люблю і чекаю.